Євген Погорєлов, директор з маркетингу, автор дитячих казок. Чоловік вважає, що сучасні діти володіють величезним потенціалом і дорослі мають його розвивати. Англійська мова для Євгена – це свобода комунікації, розуміння і просто дуже важлива річ для сучасної людини. Так, і ми зустрічаємо нашого гостя. Доброго ранку вам, Євгене. Ну, сьогодні ми не по дитячим казкам, як часто буває. Сьогодні ми говоримо про англійську мову, бо це досить важлива тема. І, знаєте, скоро навчальний рік, і вже треба якось поповнювати свої знання, якось оновлювати школярам, студентам, та й просто дорослим, от, які хочуть кудись поїхати у відпустку, обов'язково треба от оновити свої знання. От яким способом швидко можна от вивчити? От, я знаю декілька, давайте з яких почнемо. Ну, я думаю, що найголовніше – це не оновлювати знання перед наприкінці літа, або перед якоюсь подією, або перед подорожем. Тобто, ну, це той шлях, який невірний, на мій погляд. Тобто, їх треба, ну, будь-які знання, да, треба в голові тримати і розвивати, тому що це тонус для мозка. Це по-перше. По-друге, якщо говорити про англійську мову, то вона має бути в обороті. Ну, для того, щоб нею користуватися кожен день. Це дуже корисно на практиці. Це допоможе не забути то, що знаєш, і постійно розвивати того, що ще не знаєш. Сказати про способи, ну, які будуть панацеєю, да, які баці, ти вже знаєш англійську. Давайте всі думають, ну, от я зараз увімкну собі фільм, подивлюся, там, послухаю музику, щось, можливо, почитаю, і от одразу я почну говорити англійською. Чи правильно так думати, чи вірно? Ну, правильно так робити, це точно. Думати, мабуть, неправильно, але якщо такі думки допомагають увімкнути фільм англійською, або включити музику англійською, або книжку взяти англійською, то, ну, нехай вони будуть рухомою силою. Ну, дуже багато, ну, я думаю, що безліч, навіть там в 100 ми не вкладемо способів, да, якими можна користуватися, для того, щоб, ну, якось вивчити англійську взагалі, да, щоб поповнити словарний запас, щоб граматичні моменти там виправити, щоб читати краще, щоб на слух сприймати краще. Немає абсолютно панацеї, да, тобто всі засоби тим чи іншим чином, вони для когось краще одні, для когось краще інші. Дякувати Богу, є інтернет сьогодні, і ми можемо загуглити все, що бажаємо, і спробувати так, знаєте, по списку, перший, другий, третій, що для мене особисто заходить найкраще. Ну, головне вірити в те, що це можливо. Да? Ми на прикладі студентів нашої школи, ми бачимо, що у нас від 5 років, навіть трохи раніше, да, до 80 років люди навчаються, і для всіх, в принципі, я думаю, що не через вік, да, комусь складніше, комусь простіше, через модель життя. Да, то хтось має на це час, хтось більше фокусується на англійську, і йому це, ну, нібито простіше. Да. Хтось так це робить, проміжду прочим, як то кажуть, то там трошки складніше. Але це можливо, це абсолютно реально, це легко, і найголовніше, що це, ну, що це важливо. Тому що, як ви вірно сказали, да, ставлення до англійської моє, да, це до штуки, яка робить тебе свободним. Тому що ти можеш щось розуміти абсолютно, ти не потребуєш допомоги нічиєї, ти все це розумієш, ти можеш там пояснити щось, ти можеш щось зробити, ти отримуєш знання із, як то кажуть, первоісточників, да? Тому що, ну, на щастя, на жаль, але так є, на російською або українською мовою, ну, немає десь 80% інформації. Тієї, що сьогодні актуально в світі, 80% немає українською або російською мовами. І я думаю, що не буде протягом 5 років точно. Тобто через 5 років воно вийде. І уявіть, наскільки це застаріла модель, тобто наскільки ми відсталі, коли ми отримуємо інформацію українською чи російською. Ну, просто вона нікому не потрібна. А англійську, будь ласка. І тільки так можна щось зробити краще в світі. Так, ну, я зрозуміла, що вчити можна в будь-якому віці. Від змалечку до... Да, і треба вчити. Я так розумію, що дитина все одно краще це засвоюється. Як дорослим, от, наприклад, самостійно можливо вивчити, чи обов'язково ходити на курси, ходити до якогось вчителя, там, щоб допомагали і слідкували, як у фітнес-залі, наприклад, тренер, так, вчитель англійської, слідкує за тобою, щоб ти обов'язково все вчила. Чи можна якось, якщо вмикати собі оці інтернет, якісь застосунки, вчити через телефон, чи це можливо вивчити самостійно? Я думаю, так, да, абсолютно можливо. Хіба що трохи важковіше, да, для когось, але може для когось навіть простіше. Тобто, ну, на
ефективніше, да, це комунікативна методика, за якою зараз, ну, майже всі школи, ну, приватні принаймні, вивчають англійську мову, і вона, це робота в парах, робота в групах, і вона дозволяє дуже швидко розговоритися, да, там, знищити цей бар'єр мовний. І, ну, це ефективно. Також, ну, дуже важливо самостійно, про те, що ви кажете, поповнювати той же самий словниковий запас, да, там, дивитися і тренувати там свій мозок на сприйняття на слух, тому що, ну, це дуже важливо. І щось почитувати. Ну, от тільки таким комплексом це буде, ну, ефективно, да? Але, ну, я не виключаю, що можна займатися індивідуально з репетитором, да, або там з викладачем один на один. Для когось це може здаватися ефективніше. Особисто я це не дуже вірю, да, я все ж таки вірю, що маленька група буде ефективніша, ніж викладач, ну, індивідуальний. Але для когось може. У мене навіть є знайомий, який не може займатися ані індивідуально, ані в групах. Він ображається постійно викладача або ще на когось, йому щось не подобається, йому мало уваги. І він розуміє, що ці всі думки, вони, ну, не мають основи. Вони просто його думки. І він абсолютно адекватно це розуміє, але каже, я не можу нічого з собою зробити. І він самостійно вивчає мови, не тільки англійську, і в нього це дуже добре виходить. Він просто так себе налаштував. Тому можна вивчати як завгодно, да. Але головне вивчати, тому що це дуже важливо. А ось я часто, знаєте, от бар'єр такий, ну, навіть у мене, що я, наприклад, читаю щось англійську, я розумію, але сказати не можу. І я думаю, та, ну, на що мені вчити, я і так знаю англійську, якщо я прочитати можу, зрозуміти можу, ну, думаю, далі не буду якось. Хочеться, але часу немає, мені поки що і так вистачить. От як побороти цей бар'єр? Якщо я, наприклад, зустрінусь там з іноземцем, я його не зрозумію. Ну, я його зрозуміла, але сказати не зможу. От, чи можливо якось це побороти? Да, просто брати і робити інакше. Це, знаєте, аналогію з спортзалом можу провести, да? Ну, я, мабуть, не піду в спортзал, тому що, в принципі, я можу встати з ліжка, да? В принципі, можу піднятися сходами, в принципі, я якось дихаю, рухаюсь, чому я буду ходити в спортзал? А інша людина скаже, ну, мені це для тонусу, для настрою, да? Ну, і, або я щось хочу змінити в тілі. І, ну, так само і з англійською. Ну, да, ти розумієш, дуже добре, да, ти щось там можеш прочитати, вау, кльово. Але, ну, чи зможеш ти висловити свої думки? Людина, ну, обдарована якимось таким талантом, да, можливістю висловлювати думки. Це дуже важливо. Якщо ти не можеш це зробити англійською мовою, то рахуй, що половина користі від мови її просто немає. І якщо ти готовий жити з цією відсутністю в житті, то будь ласка. Але так, я дуже сподіваюся, що ніхто не готовий. Треба боротися, з цим треба вже вчити. Дякую вам, Євгене. На жаль, не встигаємо все обсудити. Але давайте декілька, так, хоча б три способи найкращих для вивчення англійської, отак, щоб наші глядачі от запам'ятали, спробували сьогодні. Слухайте, контекстне сприйняття. Да, це дуже важливо, тому що багато слів у нас ми вже десь колись чули. Да, і контекстне сприйняття це дійсно така метода, яка, ну, допомагає дуже ефективно. Записуйте собі, тому що коли ви записуєте, це ще механічна пам'ять підключається і дуже важливо. Але я думаю, що контент звичайний, да, там серіальчики англійсько, фільми, може якісь навіть дуже класно, це конференції, не дуже наукові, тобто на якісь популярні тематики, там воркшопи, дивитись в записі англійську. Там доволі повільна мова, доволі повільні виступи, і ти, ну, розумієш багато слів, і ще і черпаєш знання з, ну, з цієї тематики. Все, тоді після нового дня о 9-й вмикайте собі різні фільми і давайте вчити англійську. Дякую вам. Нагадую, Євген Погорєлов, директор з маркетингу, був сьогодні у нас в гостях, розказав, як швидко вивчити англійську мову.